Так, у нас сьогодні відео закупка, закупка продуктів, і я скупляюсь в АТБ. І перша моя покупка була з таких, знаєте, бутових товарів, це був Доместос. Я його хочу показати і зразу брати, тому що в мене тут в основному продукти. І Доместос коштував 84 гривні 70 копійок, тут літр. Мені найбільше подобається жовтий із всіх Доместосів. І так, взяли ми люля-кебаб, ось такі, це вперше ми беремо, кажуть, дуже смачний, тут 500 грамів і коштує на 75 гривень 50 копійок. Так, далі взяли ось такі ковбаски, це п'ятачок, відбірна свинина, тут є 600 грамів і коштує 83,40. Будемо пробувати, це ми взяли вперше такі ковбаски. Ще купили пиво безалкогольне, ось таке. Так, взагалі ми не п'ємо до перемоги, ми взагалі так не дуже багато п'ємо, але до перемоги взагалі не вживаємо. Але буде така подія, хочемо трошки відсвяткувати, тому взяли безалкогольне. Тут 450 мл і коштує одне пиво 27,50, взяли 4 на 110 гривень. Далі взяла куряче яйце, це квочка, ось такі. Так, яйце, це перша категорія і коштує 35,90. Далі буду робити салат. Латик з фасолі. У мене на каналі рецепт є, але можу покажу в наступному відео, як я буду робити. Тому взяла ось таку квасолю. Квасоля в АТБ не є такий, знаєте, такий вибір гарний. Там два види квасолі стоїть. Тому цю взяла 420 грамів, 35,90. Далі взяла ось такий хамон. Він був по акції. Будемо пробувати. Колись брали такий, не пам'ятаю, правда, ціну, в той раз. А зараз хамон 100 грам коштує 59,40. Так, далі взяла ось такий маковий рулет з маково-вишневою начинкою. Мій син дуже його любить. З молоком, з чаєм, з какао, не дуже його любить. Тут є 300 грамів і коштує 36 гривень 80 копійок. Далі взяли ось такі ковбаски кабановські. Так, і вони були у нас по акції. Коштує 35,20, тут 60 грам. Ну, вони дуже смачні. Взяла дві пачки майонезу. У нас майонез в АТБ раніше був великий вибір, а зараз дуже багато цього Олісу, цієї фірми Оліс, дуже багато. І майонез любий. Ну, я беру цей чудовий, 50%. Я до нього вже звикла. Тут 300 грамів і коштує 27,30. Я взяла дві упаковки. Далі взяла ось такі йогурти, три бутилочки взяла, тут 290 грамів, тут вони йде з пребіотиками, 1,5% і коштує 18,90. Далі взяла ось такий чай. Ми коли виїжджали, коли почалась війна на Західну Україну, там спробували ось такий чай, написано «Минутка». Дуже подобається такий чай. Взяла дві упаковки, взяла такий чорний. Так, він коштує 20,40, він був по акції. Так, здається, це Польща, ось такий простий. Так, і взяла з бергамотом. Ось такий. Він був в одній ціні 20 гривень 40 копійок. Так, далі я взяла сир з винегура. Так, він був по акції, сметанковий. У мене дочка любить цей сир сметанковий. Тут 160 грамів і коштує 50,90. Далі взяла торт. Мені на роботу потрібен торт. Тому взяла ось такий. З дівчатками поп'ємо каву або чай. Ну, подивимося, що будемо пити. Соковитий персик. І він був по акції. Тут 650 грамів і коштує 142 гривні 70 копійок. Так, далі взяла ще ось такі ковбаски. Взяла мортадельки. Так, ось такі. Ну, ми їх куштували, і ви знаєте, мені дуже, дуже подобаються от ці мортадельки. Ну, вони такі ніжні, ну, дуже подобаються. Так, і ковбаски коштують у нас 100 гривень 30 копійок. І ще ось такі чеснокові взяли. Ось такі чеснокові. Чеснокові коштують у нас 74 гривні. Тут пів кіло. Так, далі взяла ось такі цукерки. Рафаело. Така вишукана упаковка. Мені подобається їхня упаковка. І ці цукерки багато хто любить. Тут 210 грамів і коштують 112 гривень 50 копійок.
Так, далі взяла ось такий чай Ловаре, «Тисяча і одна ніч». Ну, хто знає цей чай, це дуже смачний чай. Тут 90 грамів і коштує 96,90. Так, далі взяли хліб, батон нарізний, звичайний батон нарізний. І батон у нас коштує 20 гривень 30 копійок, тут 450 грам. І далі взяли кока-колу. Кока-кола у нас була по акції. Ось така велика пляшка коштувала 35 гривень, здається. 35 гривень 90 копійок. Взяла дві. Взяла ще мінеральну воду. В основному ми її беремо по 6 упаковок, таку велику упаковку. Але зараз трошки похолодало, тому взяла дві водички. У нас така водичка коштує 19,20. Далі взяла ось такий сир. Ось такої фірми Гауда. Так, тут 220 грамів, він копчений і коштує 42,40. І далі ще взяла ось такий сир. Сир у нас коштує, так, коштує 70 гривень 40 копійок, тут 150 грамів. Я люблю цей сир, мені він подобається і люблю його запікати. І ще є такий жовтий. Далі взяли ось такі пончики, взяли 3 штучки їх. І пончики з начинкою, це заварним кремом йдуть. Вони коштують у нас по 17,90. І коли вже вийшли з магазину, син мені написав смс, щоб я взяла брускети і взяла пепсі. Я дві баночки взяла, і брускети з пепсі мені вийшло 50 гривень. Тому ось така була закупка, маленька-немаленька, але нам потрібно було з'їздити в АТБ. Всім бажаю гарного вечора, гарного настрою, днів без сирен, ночей без сирен, щоб ця війна закінчилася і ми жили в мирній країні. Всім до нових зустрічей і до нових відео. І нещодавно в нашої донечки було день народження. Дякую всім за привітання, за всі поздоровлення, за всі теплі слова та побажання. Мені дуже приємно. І ми трошки відмітили це свято. Був дуже гарний та смачний вечір.